від каптопресу може бути кашель? А вже ж, каптопрес це ж належить до групи інгібіторів АПФ до прилів і може викликати сухий нав'язливий кашель. От і все. Діюча речовина каптоприл та гідрохлортіазид. Це ще й двокомпонентний він. Друзі, напишіть в коментарях, кому каптопрес викликає кашель. І напишіть, кому які препарати також провокують кашель. І не забудьте на мене підписатись, на мій інстаграм.